Провідні фахівці столичного інституту серця на чолі з директором Борисом Тодуровим провели у Сумах безкоштовний прийом пацієнтів з усієї області. Це стало можливим завдяки багаторічному проєкту «Наш край» – здоров'я мешканців Сумщини, започаткованого благодійним фондом народного депутата України, лідером нашого краю в Сумській області Андрієм Деркачем. У межах цієї програми мешканці Сумщини мають змогу проконсультуватися у всесвітньо відомих лікарів. Столичні кардіологи, мамологи, ендокринологи та дитячі ортопеди проводять виїзні прийоми у всіх куточках області. Свого часу, говорить кардіолог зі світовим ім'ям Борис Тодуров, Суми були єдиним обласним центром, де не було програми «Стоп-інфаркт». При відсутності ангіографа і лікуванні застарілими методами смертність сягала 18%. Я звернувся до Андрія Леонідовича, як на той час депутату Сумської області, з просьбою наладить ангиографическую службу в Сумах и наладить ее для всей области. С его поддержкой был установлен ангиограф в кардиодиспансере в областном и были сделаны первые операции. На первые операции мы приезжали большой бригадой со своими анестезиологами, хирургами, но за эти 7 лет подготовлена была уже своя собственная бригада и тысячи людей спасены в этом кардиодиспансере за эти 7 лет на остром инфаркте. Смертность снизилась с 18 до 3,5%. Відтоді Борис Тодуров разом з провідними фахівцями Київського інституту серця регулярно проводять в обласному кардіодиспансері безоплатні консультативні прийоми для жителів Сумщини зі складними кардіологічними діагнозами. А медичний заклад завдяки допомозі лідера партії «Наш край» в Сумській області має сучасні умови для діагностики та проведення операцій. В рамках соціального проєкту «Наш край. Здоров'я мешканців Сумщини» було оглянуто майже 25 тисяч жителів області. Мені прийшло в своїй житті практично Сумську область в кожному районі побудувати лікарню. Почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов переконаний, що в новообраній обласній раді численна фракція «Нашого краю» доб'ється фінансування цього проєкту з обласного бюджету. От це укріплення районів – це практично буде знищення районних лікарень. І цю сеть треба зберігати. К медицині сьогодні треба дуже осторожно підійти і прийняти кардинальне рішення. Добра справа, яку робить благодійний фонд, нині не в змозі розв'язувати медичні проблеми всіх мешканців області, додає Олена Мельник. За роки, поки існує ця програма, 25 тисяч людей отримали цю підтримку. З них 12 тисяч діточок Сумщини мали змогу діагностуватися у провідних ортопедів нашої держави завдяки програмі «Дитячий ортопед». І я дуже хочу, щоб і мешканці нашого обласного центру мали змогу обслуговуватись в філіях сучасних клінік. Народний депутат України Андрій Деркач впевнений, що влада сьогодні не спроможна вирішувати таке важливе питання, як охорона здоров'я. Люди залишились наодинці з проблемами та хворобами. А чиновники від медицини витрачають обласний бюджет виключно туди, говорить нардеп, звідки можуть отримати свій відсоток. Обласна медицина, вона абсолютно не участвувала в житті людей. Тому цю медицину треба пересобрати. Надо просто иметь совесть и внести в жизнь сумчан слово «справедливость», чтобы люди верили, что может быть справедливая власть, которая думает о людях. Андрій Деркач нагадує про відкриття кримінальної справи по закупівлі апаратів штучної вентиляції легень по завищених цінах. Говорить, було виділено 17 мільйонів гривень, але приладів у лікарнях області ніхто не побачив, як і фахівців, здатних з ними працювати. Лідер політичної партії «Наш край» на Сумщині Андрій Деркач переконаний, що змінити ситуацію зможуть лише люди справи у владі, справжні господарники та професіонали. Аліна Родакова, Євген Сердюк, Олександр Яловець, АТВ.